Ми продовжуємо наш ефір з, нагадаю, з паном Родіоном Шовкашитним. Ось, власне, ви говорили з приводу того, що суди і як працює правоохоронна система. Як я і казав, Євген чітко її прохарактеризував, що вона ніяк не працює. І ми не бачимо якихось закриттів, тому що їх нема, в принципі, так? Ну, вам прокуратурі, зараз... прокуратурі зручно. Прокуратура відмазується судами, які всіх випускають. Але дуже часто при цьому сама вона справи так кваліфікує, що... Ось ми бачимо момент, до речі, вбивства, по суті. Ну, от, дивіться. От українська правоохоронна система вважає, що оце, що ми зараз бачимо, ця група людей, і Крисін в тому числі, який он Крисін стоїть, да? Ну, бачимо. А потім ще й постріл. Так, постріл спочатку ну, був, так, він вже був поранений, ну, його добивали, і він помер від втрати крові в лікарні, дивіться. Та хуліганство, ну, вважає. Да. І причому ці люди зібрались не кави попити ввечері або чаю. Чайно, вони прийшли з пістолетами і кійками якраз з цією метою – бити і вбивати людей, по суті. Ось, Веремій. Ну, це останні, фактично, одні з останніх кадрів. Все, да. Потім він помер. І українська правоохоронна судочинна система теж вважає, що це дрібне хуліганство, наскільки я зрозумів, да? І люди, які були зараз з битами в руках і фактично вбили цю людину, тобто ну, вчинили дії, які призвели до його смерті, їх треба відпустити. Нагадаю, якщо хтось не в курсі, це суддя Олег Лінник з Макіївки. Ну, там питання таке по суді вирішив. Теж. Я нагадаю, ми спілкувалися з хлопцями Сі-14, вони піднімали тему того, що цей суддя теж відзначився деякими дописами у соціальних мережах, деякими Русський думками. Русський мір любитель, да. І виявилося, що він то зовсім і не проти того, що ведеться війна проти України. Ну, і чому? ось зараз представте собі, уявіть собі ситуацію. Сидить суддя, фанат російського міра, фанат антимайдана, який ненавидить Майдан і все інше, як наслідок. І ось він веде оцю справу, де антимайдан, за який він активно топить в соцмережах, вбиває ну, людину просто. Що він буде робити? Звичайно, він їх відпустить. Що він і зробив? Тут вже, звичайно, є дуже велика кількість запитань до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ну і, в принципі, До судді цього питань нема, тут, мабуть, лише мило та мотузка на якомусь столбі виправить цю людину. Ну тут питання, ну ми завжди, так, ось в даному випадку ми знаємо прізвище судді Лінника. Непогано знати прізвище тих, хто проводив слідство, тих, хто представляв звинувачення. Тому що доволі часто, ну я не буду говорити навіть про цю справу, доволі часто в багатьох справах виявляється, що або слідство так проведено, що дуже легко потім його розбити і сказати, ні, ну його не можна. Ну, що стосується цієї справи, тут дуже я б вам радив поспілкуватися з Женєю Закревською і Олею Худецькою. Вони дуже обізнані в справах Майдану. Я спілкувався з ними, і там така ситуація, що від початку справу Веремія прокуратура була так, що ну це було щось чимось. Тобто ніяк. Ну, вони зробили це для того, щоб суддя йому там змінив запобіжний засіб. Але потім прокуратура, яка вже, здається, спеціальна вже прокуратура, яка вже цю справу почала вести, там вже трошки інші моменти були. Тим не менш, вони апеляцію будуть подавати, але, наскільки я знаю, в тій апеляції вони не бажають змінювати, перекваліфіковувати статтю, вони просто хочуть, щоб він інший запобіжний захід йому змінити. Ну, з приводу, ось, до речі, ну, доволі популярно у нас продовжується, я нагадаю, із темою дорожньо-транспортних пригод деяких резонансних і так далі, доволі часто випливає ця фраза, що суди Лінча. До речі, нагадаю, суди Лінча, якщо їх почитати насправді, це не хаотичне вбивство там всіх, хто не сподобався якимись поглядами. До речі, це просто коли громадяни беруть на себе роль слідства відразу засідання, вони обирають між собою, і, в принципі, сама структура, вона в Сполучених Штатах запустила в деяких регіонах правоохоронну систему. Тобто там, де було абсолютно глибоко корумповане суспільство регіонально, вони її змінили таким чином. Тому ну, варто дійсно багатьом громадянам не шарахатися, а просто почитати, як це функціонувало в певних регіонах свого часу. Ну і я хотів про що сказати. Дуже багато хто говорить, але чому в Україні от цього не відбувається масово? Тому що, я нагадаю, була сміттєва люстрація, потім були погрози, що якщо ви не змінитесь, вас почнуть змінювати. Тобто люди повинні розуміти, що або вони, якщо зараз не втекли, вони або припиняють займатися тим, чим займались до того, або вони сідають, або вони ляжуть. Ось цього уявлення до сих пір немає. Всі посміхаються. Ну, доволі часто сміються, вважають, що це популістські заяви і так далі. Чому українці настільки терплячі, на ваш погляд? Рік назад, здається, ми з вами спілкувалися в ще старій вашій студії. Так. І я
я там трошки матюкався по поводу суддів Лінча, по поводу фонарних стовпів, мотузок, мила і суддів. Рік пройшов, ну, нічого в цьому плані не міняється. Ну, суди так. Лінча, вони не запускаються. Ну, тому що ви ж знаєте, система дуже чітко вміє себе захищати. Ну, так. Тобто та корумпована система, яка в нас зараз є, себе вона захистить завжди. Якщо якийсь громадянин чи група громадян в терпець йому вірветься, вони підуть вішати тих суддів, тих прокурорів, ментів, СБУшників, депутатів, чиновників, де кого завгодно, корумпованих у нас вистачає. Якщо вони, скажімо так, вдадуться до тих суддів Лінча, про які вже дуже велика кількість суспільства не просто говорить, а планує, скажімо так, то їх дуже швидко просто перезакривають, і вони будуть сидіти в тюрмах. І інша частина суспільства не впишеться за них. Ну, може лайк, може репост хтось зробить, може хтось свічечку поставить, чи деколі крикне, але не більше. Тобто, скажімо так, СІЗО ніхто виносити не буде, приміщення суду ніхто виносити за них не буде. Тобто люди це чітко розуміють. Якщо вони йдуть проти цієї системи, система зробить все, щоб їх змішати, вибачте, з гівном у всіх сенсах. І підтримки суспільства в них не буде. Ми зараз бачимо, є певний процент у суспільстві людей, які, щоб не сталося, підтримують владу, прикриваючись тим, що якщо ми не будемо підтримувати владу, Путін нападе. Ну, це їх вибір, але якщо казати про цього чувака, у мене думка така, що якщо влада, а я зараз скажу, я вважаю, що суддя – це представник влади, якщо влада робить все, щоб такий, як оцей от Крисін і йому подібні, виходили на волю, не сиділи в тюрмах, то це певний меседж, певний сигнал, що ви працювали на стару владу, тепер будете працювати на нас. Навіщо владі тітушки? Тобто ті люди, які виконують грязну роботу. Ну, мабуть, для того, щоб боротися з певними незадоволеними елементами з того післямайданівського суспільства, які не вважають прийнятною ту ситуацію, яка зараз склалася в плані корупції, в плані абсолютно ніякої судочинної системи правоохоронного. У нас ось Крисіна є послужний список прекрасний. Так, бачив його. Колеги можуть вивести його. І що теж свідчить, що ця людина не могла просто так просто займатися хуліганкою і, ну, начебто, ну, пощастило один раз, пощастило другий раз. Це прекрасна ілюстрація. От подивіться, хто ця людина. Дивіться. 2009, 10, 12, 13, 14 влада, пам'ятаємо, яка була, ну, да, до 13-го року. Зараз нова влада, і ця людина зараз що буде робити? Мабуть, що служити новій владі. Ну, тобто, насправді... Ми ж знаємо, що тітушки під час Майдану дуже плідно співпрацювали з МВС. Так, ми знаємо, що люстрація МВС – це шмат лайна. Ніякої люстрації там не відбулося. Навіть ті, кого звідти звільнили, більшість тих, кого звідти звільнили, вони судами потім поновилися на своїх посадах. Тобто на 90%, мабуть, я не пам'ятаю точний персентаж, але десь приблизно в такій пропорції, вони залишилися. Тобто та міліція, яка була під час Майдану, вона залишилася і зараз. Ну, може, посади змінилися, їх переназвали. Той же Беркут, він же просто по-іншому називається зараз. І от вони спілкувалися з цим, вони співпрацювали з цим лайном. І зараз вони що будуть робити? Якщо, ну, якщо якась потрібна грязна робота, хто це буде виконувати? Хто це піде робити? Тобто, Дієва якась там, чи такі, якийсь замміністра? Ні, піде Шрек. Такі виконавці, вони будуть вигідні. Вони більше ті самі люди потрібні. Їм і користуватимуться, насправді, на певних посадах, в тому ж, можливо, в силових структурах певних. Так вона є. Просто ілюстрацією. Я пам'ятаю, ми спілкувалися про зірок естради певних з сумнівною біографією. Просто для ілюстрації, ось скандал новий з Інтером, знову ж таки, де обіцяють всіх, ну, багатьох, хто виступає в Росії, отримує там нагороди, і зараз вони будуть розважати українців на новорічних корпоративах. Я хочу нагадати, що... Тобто на новорічних ялинках. Хочу нагадати, що в Росії є департамент, який займається сприянням гастрольній діяльності. Цей департамент навмисне запрошує багатьох зірок, українських, в тому числі народних артистів, до Криму, до себе, в Росію, щоб створювати оцей от... Напругу в суспільстві?
з одного боку напругу, з іншого боку показувати, що, ребят, ну, нічого між нами, між нашими країнами не відбувається. Бачите, там якась Лорак як співала, так і співає. Вона ж ваша народна артистка, вона у нас і награду навіть отримає, і Лобода та Силіконова отримує нагороди. Бачите, тобто, ну, у вас там на Донбасі щось ваше відбувається, а ми ж там дружимо, ну, тобто, з нами все нормально. І вони їх до себе затягують, потім до нас їх впихують. Я дуже от пишаюся певними українськими артистами, які після початку Майдану, після початку війни відмовилися від гастролів в Росію. Деякі з них навіть почали свої пісні переводити повністю на українську мову. Це дуже великий респект. Але є такі, є і інші. Не потрібно забувати, що є ще СБУ, є ще і прикордонна служба. От, наприклад, хотілося б зупинитися на нещодавній ситуації з таким собі репером Максом Коржом, який повністю зневажив українське законодавство, по-перше, свого часу в Крим, провів там гастролі, по-перше, в Крим, звичайно ж, за правилами окупантів, а не за українськими, повернувся. Десь місяць назад він намагався приїхати в Київ, його прикордонники розвернули. Ну, власне, є ж ну, за так, що, так? У нього запланований був концерт, і що він зробив? Він приїхав, і прикордонники його вже впустили. У мене, звичайно, до Олега Слободяна було питання, але він не відповів. Ну, мабуть, нема що сказати, мабуть, соромно людині. Ну, тобто... Бо він, у нас з ним була певна домовленість, він її не дотримався. Що стосується СБУ, там щось пояснили, але ну, так, пане, результату нема. Є інформація, що йому заборонять в'їзд на 5 років після його тут гастрольної діяльності. Постфактум. Він заробить гроші, а потім так, його не пустить. І занесе їх в СБУ чи прикордонну службу. На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Дуже дякую, що долучились до студії. Ми можемо говорити багато, насправді, ну, цікавих, важливих новин. Вдосталь ми підняли такі, мені здається, резонансні теми, про які не варто забувати. Лишайтесь з нами, далі багато цікавого та важливого.